Куба Хмельницької області отримала перше місце з легкого контакту та з дозованого контакту спортивно-підготовча поліцейська школа Самсон Права, яка знаходиться в місті Хмельницькому. На другому місці це була філія школи Самсон Права з міста Староконстантинова. і третє місце з легкого контакту з міста Житомира, отримала команда «Характерник», А з міста Луцьк. Отримала третє місце з дозовного контакту. Команда «Інсайт».